Незадоволені діями влади підприємці об'єднуються. У рамках всеукраїнського проекту «П'ять вимог», ініціатором якого виступила Київська федерація роботодавців у сфері послуг «Усім миром», по всій Україні відбуваються заходи, на яких вітчизняні підприємці намагаються сформулювати 5 головних вимог до політиків та влади. Вже зібрали близько 162 вимог, кажуть в координаційній раді проекту. Із них виберуть 5 найважливіших. Здебільшого малий та середній бізнес незадоволений корупцією, податковою системою та відсутністю захисту майна. Все вопросы, связанные с налогом, однозначно выйдут в одно из 5 требований. Наверное, оно, может быть, даже будет первым. Защита собственности – самая большая проблема на сегодня. Ни один бизнес сегодня, даже имея прекрасных юристов, даже будучи в общественных организациях, этот предприниматель и так далее, имея защиту общественную, он не защищен, его собственность не защищена.